Щоранку у своєму офісі він виконує певний ритуал. Заварює каву, бере платівку і вмикає програвач. Улюблена музика, каже маркетолог Максим Возненко, допомагає позитивно налаштуватися на новий день, а під час бізнес-переговорів створює невимушену атмосферу при спілкуванні з клієнтами. Насправді я люблю якісну музику. Якісна для мене – це рок, джаз, класика. Те, що вічне, то люблю справжнє, бо вініл – це про справжність. Максим Возненко за освітою менеджер, успішно працює, розвивається за фахом. Хлопець маличко мріяв захищати Україну і допомагати людям, аби вони жили краще. Я пам'ятаю, коли нам у першому класі вчителька задала домашнє завдання – написати твір на тему «Ким ви хочете бути?». Я написав, що хочу бути президентом України. Я пам'ятаю цей вечір, коли мама вголос татові на кухні за закритими дверима читала це. І я підслуховував, мені було соромно, думаю, боже, що я написав. У бізнесі Максим 7 років. Починав з інтернет-магазину. Наразі є співзасновником діджитал-агентства. Агенція має чимало успішних кейсів з українськими та закордонними компаніями. Ми займаємося комплексним маркетингом для малого та середнього бізнесу. Що це означає? На прикладі хмельницьких підприємців. Вони продавали на базарі, потім вирішили, що треба діджиталізуватися. Вже 2021 рік, потрібно виходити в інтернет, і ми їм допомагаємо зробити перші там соцмережі їхні, перший сайт, перша реклама, перший ролик, перші продажі в онлайні. Ми працюємо там з забудовниками, з швейною галуззю, з кафе, барами, ресторанами, готелями. Якщо тебе немає в інтернеті, тебе немає взагалі на ринку. В команді Максима півтора десятка людей. Нові проєкти додають підприємцю драйву і виводять бізнес на вищий рівень, каже його друг та партнер Олексій. В Макса є такі якості, які роблять його стінопробивним. Він чесний, він щирий і він дуже цілеспрямований. Бачу ціль, не бачу перепон. Макс – затятий мандрівник, побував вже у трьох десятках країн. Своє 30-річчя відмітив новим досягненням – сходженням на найвищу точку Африки – гору Кіліманджаро. Це було найважче фізичне випробування у його житті, згадує хлопець. Піднявся на Кіліманджаро. Це було сходження, присвячене моїм батькам. Я в цьому році втратив маму і хотів таким чином вшанувати її пам'ять. Найтяжче було з собою домовитися, щоб не здатися, щоб іти вперед. Це неймовірні відчуття, перемоги над собою, по-перше, над горою. Головним мотиватором для підкорення нових вершин і в житті, і в бізнесі Максим вважає свою сім'ю – однорічного синочка Захара та дружину Дашу. Як у мами, як у жінки така теплота така на серці, бо якось все так гармонійно. Захар тягнеться до Максима, Максим до нього. У них якісь свої такі штучки. 30-річний Максим лише на півтора місяці старший за незалежну Україну. Він переконаний, що не дивлячись на всілякі негаразди в країні, завжди буде жити на своїй землі і розбудовувати її. Завжди в ці дні, коли от незалежність святкується, і щось всередині рухається, ти розумієш, що ти провісник незалежності, ти разом з нею дорослішаєш, ти на ноги, і частково твоя діяльність – це маленький такий вклад, маленька крапелька в успіх цієї країни, цього міста, області.